Ленін, вилитий з бронзи, свого часу стояв у центрі ЧОПа. Після референдуму його перенесли до будинку ветеранів, а згодом демонтували у рамках декомунізації. І вже 3 роки він лежить на подвір'ї комунального господарства. Тож у міській раді виникла ідея продати пам'ятник за аукціону, а кошти використати на нагальні потреби міста. Гарна ідея, звісно, тому що в місті стільки проблем у нас. Вода, значить, можна сказати так, що відсутня нормальне качество води. Потім у нас каналізація. Рішення про відчуження майна, а мова йде крім пам'ятника вождю пролетаріату і про автомобіль «Волга», який на балансі міської ради, депутати ухвалили ще у 2016 році. Продавати пам'ятник по ціні металу не дуже би хотілося. Цей пам'ятник досить коштовний, він вироблений із бронзи, 3 тонни 700 кілограм бронзи. Чистої, це досить велика сума. Тому експерт оцінив не як лом кольорового металу, а як саме виріб. Сьогодні проведена попередня робота, експертами оцінені ці об'єкти. Оцінений пам'ятник Леніна в 254 з невеликим тисячі гривень, автомобіль «Волга» 64 тисячі гривень, то все без ПДВ. 14 лютого на сесії міськради депутати мають затвердити експертну оцінку цих об'єктів і далі запускається процедура відкритих торгів. Після того, як буде затверджена оцінка на сесії міської ради, буде укладено договір з аукціонним центром і, власне, роботи по проведенню самого аукціону буде проводити вже спеціаліст. Вже з'явився і потенційний покупець. Зацікавився історичним лотом Угорський музей комуністичних символів. Варто додати, що ЧО – перше місто в Україні, де шляхом відкритих торгів продадуть пам'ятник Леніну. Я тільки за, питань немає. Ну, якщо це принесе добро людям, то чому б ні? Не возражаю. Все одно він обратно вже тут не буде стояти. Яка різниця, що з ним буде? Я думаю, що там компетентні люди розглядали ці питання. Якщо вони до тої думки прийшли, то нехай так і буде. Ідею продати пам'ятник Леніну через аукціон підхопили вже і у Харкові.